3 жовтки, 100 грам цукру і молока, 300 мл вершків 30%, ванільний цукор, 20 грам желатину і 100 грам води. Желатин замочити у воді, жовтки збити з цукром до пухкої маси. Молоко з ванільним цукром гріємо до 60 градусів і поступово виливаємо жовтки, постійно і швидко помішуючи міксером. Масу переливаємо у посуд і ставимо на плиту, постійно помішуємо і доводимо до температури 70 градусів. Тобто як маса починає гуснути, знімаємо з плити і ще трошечки перемішуємо. Тоді додаємо желатинову масу, перемішуємо і охолоджуємо до температури 25. Поки крем охолоджується, розріжу торт на 2. А також приготую просочування, додавши 150 грам молока, 70 грам цукру, довевши це все до кипіння і охолодити. Дуже холодні вершки збиваємо до такого стану, коли маса пухка, але піки не тверді. Поєднуємо жовткову масу зі збитими вершками. Якщо крем дуже рідкий, можна дати його в холодильник на 5 хвилин, щоб трошечки стабілізувався. Збираємо торт в кільці, так як в мене його не було, я просто його обгорнула фольгою. Також бажано додати до кільця і ацетатну плівку, якої у мене також не було. Далі на відео, як ви бачили, я просучила корж і наношу перший слой баварського крему. На нього наклала сирник, потім другий слой баварського крему, просочую другу частинку коржика і кладу наверх. У мене не вистачило баварського крему для верхівки торту, тому я збила сухі вершки з молоком і наклала їх на цю верхівку. Желе розвести у 350 мл гарячої води і пізніше, коли воно майже густе, залити на тортик. Ось такий красивий червоний торт Дивограй за рецептом Мирослави Крутій вийшов у мене. Кого цікавить рецепт, загляньте у опис під відео. Ви не побачили на відео, як я робила сирник та бісквіт, через те, що я його випадково видалила назавжди. Але я вам обіцяю на наступні рази бути уважнішою і робити це все досконаліше, щоб ви бачили весь процес приготування моїх десертів. Кому цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на мене, я буду частенько знімати щось цікаве і смачненьке. Також у мене є канал з іншими тематиками. Можете перейти у мої підписки та подивитись на них. Дякую за увагу!